курує по шосе. Треба спитатися, чого? Ні, ну і чого ти вирішив вертатися аж дома? Всі ж можна купити на будь-якому гу. Ну да, теж логічно. Я теж буду казав, кстати, пішли сюди їжу. Тупо забуваю, бри, купи всі. Були з днями вічно якісь соблазни в магазини ходити. Якісь шоколадки купляти. Слухай, ми тебе обогнали, тобі ж дорожче. А, іди далі. Де лучше? Ми тобі здорожче, а ти шаришся по асфальту. Давайте, хто хоче бути на кадри, їдьте вперед. Їдемо сюди через ліс. Чи є? Ні. Тут є два варіанти дороги. Можна через ліс піти. Ну, тут заїхати в цей лісок. Можна по вулиці доїхати, тут сам не готовий. Ну, до того подйому. Все. Ну, не треба все міняти. Десятки. Ні, два рази не міняти. Я думаю, що якщо касетку міняти, я вже на 9 передати. Я подивився так на дешевле. У нього дешевле це. Це був хороший аргумент. А ми просто на восьмірік нема, 3-6 зуби. Я хочу 3-6 зуби. Я рекламу. Це те навіть резина, не замочилося добу, так що там мілки лишить. Ні, вона просто розсуває воду, типа, і їде так, як цей. Да, ми вже не прийшли, але вже їсти буде. Ми вже не так подорожили. Ми вже не зупрали. Yeah.
тебе сверху інфектор переключати. Де? А чого? Да, я про передню говорю. Я маю в виду, кому тверху? А чого таке? Скажіть, що таке? Сьогодні тут веселіше. Культура, не мишка. Сьогодні було, то ми розкис. Мерзало. А чо, ти сюди не їдеш? Ми тут обично їздимо. А ти знаєш дорогу там? Ну. Бо тут я знаю дорогу, а там ні. Я не беру його вже. Щас, секунду. Thank you.
объясни их немного, знаешь.